раз така п'янка, то я тут зараз от сюди впихну IO Inspect. І мені розкажете. От сюди. Ще один. А от сюди. І ви мені розкажете, що у вас там. Хто у вас там не... А, ну да, бо воно empty. Да. Зараз ми зробимо простіше все. Це на останньому числі, яке мені треба було і викинути. Зробимо простіше. Зробимо тут простіше. Ну тут у нас просто число. У нас є в ToInteger якийсь дефолт.